Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад 400 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 31 березня українські воїни знищили 173 тисячі 360 окупантів. Ворог втратив 3 615 танків та 6 977 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2675. А РСЗВ на 526 одиниць. Засоби ППО ворога знищено у кількості 278 одиниць. Також окупанти втратили 306 літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5521 одиницю. Російський флот тратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2248 БПЛА та ліквідували 911 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 294 одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні.